2010 рік для головного управління житлово-комунального господарства, енергетики та зв'язку обласної державної адміністрації був непростим, втім плідним. Про це повідомила журналістам перший заступник начальника управління Інна Білова. Минулого року підготовка об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до осінньо-зимового періоду розпочалась раніше, ніж у попередні роки, тож запланований обсяг робіт виконати вдалося. Зробили капітальний ремонт понад 20 кілометрів водопровідних та каналізаційних мереж. На реалізацію програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Вінницької області було використано понад 120 мільйонів гривень. Протягом останніх 3 років збільшилась кількість об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Якщо у 2010 році було створено 64 ОСББ, то на початку 2011-го їх в області зареєстровано 304.